Асоціація учасників та інвалідів АТО до Дня Святого Миколая влаштували для дітей свято. 9-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля» відбувся в університеті Сухомлинського. Ви дивитесь новини на УА Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Вітаю вас! Аніматори в костюмах казкових героїв, гра у боулінг та дискотека. Ці та інші розваги для дітей воїнів АТО та ООС до Дня Святого Миколая організувала громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Ольга Платонова на захід прийшла зі своїм онуком Артемом Платоновим. Її син Сергій Платонов загинув у 2014 році. Син був мій звичайною дитиною, виріс, одружився, служив. І коли в 2014 році сталася така біда, він перший став, пішов добровольцем у 79-ту частину. Мені не хочеться в цей час вспоминати таке, тому що це для мене сумно. Я всім дякую. Привітати дітей прийшли учні 9 класу 56-ї школи. Вони приготували записки Святого Миколая. Наш клас дуже хотів допомогти цим дітям, тому що їх було дуже жалко. Розважали дітей аніматори. На зустрічу летить кілограм конфет. Організатор Ілля Шполянський говорить про мету заходу. Для нас дуже важливо показувати дітям, що і саме тому я в формі сьогодні, і ми побратими в формі, показувати, що саме воїни, що побратими не забувають про дітей, допомагають їх, підтримують, і ми будемо це робити і в подальшому. Світлана Соколова, голова організації «Час жінки», разом з іншими жінками приготували для дітей подарунки, які зробили власними руками. Ми робили для діток смайлики, пекли їм печиво, шили для них сапожки, для того, щоб подарувати їм радість. Чужих дітей не буває, ми одна велика тактична родина, тому ми маємо підтримувати одне одного, а тим паче наших діток. Всього дітей, батьки яких загинули на сході країни, 96, говорить Ілля Шполянський, голова громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся 9-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». В аудиторіях та коридорах механіко-математичного факультету розташовані локації, які представляють науковці. Учень Миколаївської школи номер 31 Мирослав Холматов сьогодні в ролі Ісака Ньютона. Хлопець розповідає про відкриття вченого. Ми бачимо білий світ, призму і розваження білого світу на цвіта радуги. Це своєго роду дисфункція світу. Тобто розваження білого на цвітне. Де ми можемо бачити це в природі? Это элементарный дождь и радуга после дождя, где свет солнца выступает белым светом, капли выступают призмой, а радуга уже, как говорится, конечный результат при разложении света на цвета радуги. Олександр Клімкін – 11-класник економічного ліцею номер 2. Хлопець в образі Дмитра Менделєєва розповідає про захоплення науковця виробленням валіз та маловідомі факти про нього. Я хочу розповісти те, чого люди не знають, чого не чули і чого не пишуть у підручниках з хімії. Наприклад, Менделєєв був біологом, вивчав різноманітні рослини, знав практично всі з них. Їздив на конях. І насправді він присвятив своє життя не хімії, як всі вважають, а фізиці. Він був фізиком, але викладав хімію. Ми приїхали подивитися свято фізики. Подобалося, що різні вчені, дуже сподобалось. І що нас так привітно зустріли. Хочу познайомитись з робототехнікою, бо мені це подобається. Відкрили фестиваль у актовій залі університету. Учасників нагородили відзнаками. Студент 3-го курсу механіко-математичного факультету Національного університету імені Василя Сухомлинського Олександр Толмачов отримав кубок міського голови за свою дослідницьку діяльність. Приклав дуже багато зусиль, щоб отримати це. Я ніколи не опускав руки, я завжди з гордо піднятою головою рухався вперед через важкі гради, та це вийшло в мене. Під час фестивалю працювало 14 наукових студій, а до участі у фестивалі зареєструвалось 350 учнів різних шкіл Миколаївщини.
взагалі ми є проєктом відкритим, і мета нашого проєкту – пошук, розвиток, підтримка і супровід талановитої обдарованої молоді. Сьогодні ми хочемо, щоб школа стала школою радості для дітей і щоб наші заходи стали поштовхом до зацікавлення дітей в майбутньому в наукових дослідженнях. 50 переможців фестивалю відвідають музей цікавої науки в Одесі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск вмикайте вже за півгодини. А я передаю слово у студії «Нового дня». Не перемикайтесь.